Доброго всім дня. Деякі новини з нашого будівельного майданчика. Цей місяць був непростий. Ми заляли найвищі колони в Україні, це 16 метрів. Також ми заляли цоколь між колонами. Загальна вага всіх конструкцій, що ми за цей місяць заляли, біля 400 тонн. Всі колони, а також залізобетонні конструкції заливалися і вони застивали з підігрівом по мінімум 2 суток при температурі 25-30 градусів. Це дало нам можливість забезпечити максимально високу якість наших залізобетонних конструкцій. Подібні конструкторські рішення, як у нас в великому залі, використовувалися на території України лише в атомних електростанціях. Які наші плани? Перш за все, ми будемо заливати нашу сцену, це біля 100 тонн ваги перекриття. Також піднімати дві сторони 5 поверхів висотою по 3,5 метра. Також паралельно ми будемо заливати перші балки під фоє і перекриття першого фоє. Також дуже просимо Бога за теплу зиму, не дуже сніжну, для того, щоб ми могли зберегти темп виконання робіт і не зупинялися, да благословить нас Бог в нашому будівництві.